Так, шановні, будемо зараз дивитися з вами дуже важливий сюжет, тому що, ну, ні для кого вже не секрет, пандемія триває, карантин подовжено, та нічого, все одно будемо робити корисні ефіри для вас і будемо покращувати ваш морально-емоційний стан. Є така річ, як постковідний синдром, і які шляхи для вирішення цього, і найголовніше, як правильно реабілітувати людину з постковідним синдромом, знає наша колега Наталочка Чинталян. Увага на екрани. COVID-19 змінює життя. Не дивлячись на те, що кількість тих, хто одужав, складає майже 6 мільйонів, люди, які подолали недугу, не є остаточно здоровими. Більше того, можуть ще тижнями, місяцями отримувати позитивну відповідь від ПЛР-тесту на COVID-19. Це все відбувається тому, що є ризик отримати постковідний синдром. Симптоми приблизно ті самі, що і при коронавірусі. Ці симптоми розділяються на декілька груп в залежності від органа, який уражений або нібито уражений. Скажімо так, є анатомічно-об'єктивні симптоми. Тобто, якщо було ураження легень, тяжкий перебіг коронавірусної пневмонії, розвинувся фіброз, і у пацієнта розвинулася задишка, він скажеться на кашель, на задишку, на швидку втомлюваність. Новий коронавірус впливає не тільки на дихальну, а й на серцево-судинну систему та травлення. І подекуди навіть на нервову систему. Серед основних симптомів виділяють слабкість, часткову втрату пам'яті та загальну депресію. Хронічні хвороби, вік та стать ведуть людей до групи ризику – погіршення стану. Реабілітація потрібна всім – і тим, хто перехворів в легкій формі, і тим, хто в тяжкій. Програму реабілітації входить індивідуальні фізіотерапевтичні вправи, дихальна гімнастика, високочастотна магнітна терапія та вібраційний масаж. Ви саме можете спостерігати, як проводиться вібраційний масаж. Він у нас проводиться для того, щоб покращити кровоток, лімфоток і покращити дихальну систему. Поки остаточно розробленої реабілітації після COVID-19 немає. Але вже зараз помітно зріс попит на сольову терапію у світі. Лікувальні процедури призначаються обов'язково після консультації сімейного лікаря та на підставі проведеної ультразвукової діагностики. Назва цього методу лікування – галотерапія. Її основний терапевтичний метод включає в себе стимуляцію обмінних процесів, завдяки чому з організму виводяться всі зайві токсичні речовини. Галотерапія з'явилася після відкриття польського фізіотерапевта Фелікса Бачковського у 19 столітті. Він помітив, що шахтарі, які працюють в сольових компаніях, не хворіють на бронхологеневі захворювання та дуже добре себе почувають. В соляній кімнаті діють декілька факторів. Це соляний аерозоль, що проникає глибоко в альвеоли легень та має дренажну функцію, покращує ефективність кашлю, розріджує мокротиння, полегшує виведення мокротиння назовні. Окрім цього, галотерапія покращує загальний стан шкіри та має заспокійливий ефект. Декорації мають ще додатковий терапевтичний ефект, тому що це кольоротерапія або лікування кольором. Тобто це, ми використовуємо декілька кольорів. Це голубий, фіолетовий, помаранчевий, кольори, зелений. Ці кольори ще заспокоюють нервову систему, що є дуже актуальним для людей, що перенесли ковід. Відвідувати сольові кімнати можна всім. Особливо корисно дітям з алергічним ринітом. Але протипоказання все ж таки існують. Це гострі стани захворювань, лихоманка, застуда, захворювання крові та туберкульоз. Ми проговорюємо обов'язково, перш ніж запускаємо людину у сольову кімнату, ми даємо анкету для заповнення, де вона відмічає стани здоров'я, які в неї є. І там вже вказані протипоказання для відвідування соляних кімнат, тобто ми їх попереджаємо. Згідно рекомендацій МОЗ України, тривалість сеансів сольової терапії має бути від 30 до 45 хвилин, в середньому 10-15 разів. Але, звісно, все залежить від віку людини та її стану. Сьогодні нам вдалося зустріти і поспілкуватися з відвідувачами галотерапії. Сподобалось однозначно. І стан шкіри поліпшився. Це те, з того, що видно було у дитини бронхіальна астма. Краще став переносити всякі хвороби різні, легше дихати почали. І взагалі, ну, для всієї сім'ї, ну, я рахую, що кожні півроку варто проходити галотерапію. Я насправді заспокоююсь. Десь через півгодини вже хочеться спати. Але вже через 15 хвилин вони вмикають світло, і ти просинаєшся. Але додому приходиш дуже спокійний, але активний. Тобто хочеться щось робити після цього.
Світлана нещодавно перехворіла коронавірусом, тому її як нікому краще знати про тяжкий стан після хвороби. Сьогодні вона вперше в сольовій кімнаті і каже, що відчуття дуже гарні. Саме розпилювання, тому що мені здається, якщо звичайна кімната буде просто без розпилювання, воно не буде так глибоко в організм проникати, а розпилювання, воно геть буде і шкіра, і нігті, і волосся, і легені, все. Ні, я зараз не боюсь взагалі відвідувати, тому що в мене є антитіла, і я поки що мені не страшно. Але знову хворіти я не хочу. Це дуже страшно. Реально, там більше страху присутнє, ніж проблеми. Корисний клімат сольової кімнати відтворюється за допомогою трьох лікувальних факторів та обладнання. Перше – це розпилення соляного аерозолю, тобто мікрочастинок солі, що глибоко проникають в альвеоли легень. Другим лікувальним фактором соляної кімнати є аеронізація повітря, що досягається за рахунок спеціального приладу галоіонізатора. Ну а третє місце займає кольоротерапія чи хромотерапія. Якщо людина вперше відвідує такі процедури, то рідко можуть виникнути побічні реакції, такі як алергія на сіль, зміни в артеріальному тиску або виділення мокротиння. Після кожного відвідувача проводиться кварцування, протирання всіх поверхонь спеціальним розчином і обов'язкове провітрювання. Галотерапія – це один з методів профілактики та лікування постковідного синдрому. Сольові печери відновлюють легені та дарують протизапальний і бронходренальний ефект. Чесно кажучи, коли я знаходжусь тут, дихати набагато легше. Ми дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на YouTube-канал «Правда тут» і буде ще більше, ще цікавіше. Ну а щоб бути у курсі останніх новинок, які з'являються на нашому YouTube-каналі, обов'язково увімкніть дзвіночок. We'll be right back.